Португалія – країна разючих контрастів, де золоті пляжі зустрічаються з мальовничими скелями, та кожен населений пункт ніби зійшов з картинки. Від яскравих вулиць Лісабону та Порто зі своїми відомими трамваями та плитками до мальовничої берегової лінії південних берегів країни. Португалія – це країна з багатою історією, культурою та природньою красою. Вітаю, друзі, та запрошую провести з нами декілька днів у Португалії. Під час нашої мандрівки ми прогуляємось вулицями столиці країни міста Лісабон, помилуємось замками парку біля містечка Сінтра, відвідуємо друге за розміром, але на нашу думку перше за красою місто Порто, поплаваємо по каналам португальської Венеції, міста Авейро, на декілька хвилин зупинимось у портовому містечку Алькасер-до-Сал та помилуємось містом, що розкинулось на берегах річки, та подивуємось кількості раків, що повилазили з неї на вулиці та дороги міста. Завітаємо в декілька цікавих місць на південному березі Португалії, де відвідуємо не тільки мальовничі вапнікові скелясті береги, але й також одну з найбільших виставок фігур з піску у світі. Тож розпочнемо. Розпочали ми наш візит зі столиці країни міста Лісабон. Наші перші кроки у Португалії. Трошки притрушені після дороги. Зараз будемо добиратися до готелю. І Лісабон нас зустрічає дощиком. От так погода. Місто зустріло нас дощиком і пробками на дорогах, але через півгодини ми заселилися у номер, трошки відпочили та вирушили на невеличку вечірню прогулянку. Відпочили трошки, ополоснулися і зараз вийшли у вечірній Лісабон, в тому місці, де гостиниця знаходиться. Шукаємо, де б нам перекусити, бо ми з дороги голодні. На перший вечір великих планів у дослідженні міста у нас не було, тому ми завітали до фудкорту в найближчому супермаркеті, де прийняли участь у захоплюючому квесті по вибору та замовленню їжі, використовуючи суміш англійської, іспанської та португальської мов. Плато де дія para mí і сопа горме. Завдання виконано, їжа здобута, рухаємось у наступний насичений знайомством з Лісабоном день. Доброго ранку. Погода покращилася і ми вийшли на прогулянку по місту Лісабон, ознайомитися з місцевими визначними місцями. Зупинилися ми в готелі, який знаходився приблизно в годині ходи від історичного центру міста. І хоча у місті дуже розвинений громадський та туристичний транспорт, ми, як завжди, обрали піший маршрут для кращого знайомства з містом. Першим на нашому шляху опинився зелений оазіс – парк Едуарда VII. Парк розкинувся на площі в 26 гектарів та названий в честь британського короля, який відвідував Португалію у 1903 році. Парк розташований на пагорбі, тому з його верхньої частини відкривається вражаючий вид на місто, площу Маркіза де Помбала і набережну річки Тежу. Основна алея парку має широкі зелені простори з геометричними клумбами та підстриженими кущами, що тягнуться вздовж головної осі парку. Також на пагорбах парку розташований павільйон Карлоса Лопеса. Павільйон є важливою архітектурною та культурною пам'яткою міста, названий на честь знаменитого португальського марафонця, який виграв золоту медаль на Олімпійських іграх 1984 року в Лос-Анджелесі. У підніжжя парку розташована площа Маркіза де Помбала, який був міністром короля і відігравав ключову роль у відбудові Лісабона після руйнівного землетрусу 1755 року. Його реформи зробили Лісабон одним із найсучасніших міст Європи того часу. Після парку та площі ми, насолоджуючись атмосферою міста, продовжили наш рух у бік набережної річки Тежу. Ми вже декілька годин блукаємо і насолоджуємося Лісабоном. Дуже мальовничий район зайшли, вулички такі похилі, автентичні. Нам поки що дуже подобається. Старі вулиці Лісабона – це справжній лабіринт, сповнений історії, культури та особливої атмосфери, що зберіглася крізь століття. Прогулянка цими вуличками, особливо в історичних районах, переносить відвідувачів у часи середньовіччя та епоху великих географічних відкриттів. Вулиці міста вимощені традиційною чорно-білою бруківкою, яка викладена у формі візерунків. Часто це або щось абстрактне, або морські хвилі, компаси та інші символи, що символізують морську історію Лісабона. Посеред міста Лісабон парк з півниками та курками. Так просто гуляли, ми натрапили на цей парк. Як ми дізналися трошки пізніше, півень є одним із символів країни.
Згідно з легендою, півень символізує справедливість, надію і захист невинних. Як бачите, лісабонці навіть облаштували парк для півнів посеред міста. Якщо ви дивились випуск з Перу, то напевно бачили цикад. А ось так в Перу стрижуть альпаку. Тож і у Португалії син вирішив не порушувати започатковану традицію та підстригтися у місцевого майстра. І ось як завжди мені підмінили сина в перукарні. Такі гарнюню видали. Тепер точно можна вирушати до ще однієї візитівки Лісабону – трамваю, що ходить за маршрутом номер 28. Це історичний трамвай, який курсує через старовинні райони Лісабона, відкриваючи пасажирам наймальовничіші куточки міста. Трамвайна лінія існує вже понад століття, а на маршруті працюють ретро-вагони, збережені 1930-х років. Тож ми вирушили до початку маршруту площі Мартім-Моніж. Ми прийшли на зупинку відомого трамваю у місті Лісабон номер 28 і чекаємо, щоб сісти на нього, але черга дуже довгенька. Наша вам порада. Якщо хочете покататися на цьому трамваї, приходьте на зупинку дуже рано чи ввечері, і не на вихідних. Нам було шкода простояти в черзі 2-3 години, тому ми продовжили досліджувати місто пішки. Ще одним з символів країни є португальська керамічна плитка азулеж. Стіни будинків, церков, станцій метро та навіть звичайних будівель у Португалії прикрашені цими керамічними плитками, створюючи неймовірну атмосферу та додаючи кольору міським пейзажам. Окрім естетичного навантаження, азулеж використовується як спосіб захисту фасадів від спеки та вологи, адже керамічна плитка допомагає зберігати стіни прохолодними і запобігає їх руйнуванню. Піші прогулянки по місту, звичайно, потребують багато енергії, тому ми декілька разів зупинялися у магазинчиків, що продають картоплю фрі під різноманітними соусами, чи біля кафе, щоб насолодитися морозивом. Так приємно було звернути у якусь маленьку вуличку та просто на сходинках відпочити, вбираючи красу та атмосферу міста. В той же час на інших вулицях атмосфера дуже жвава та енергійна. Багато людей насолоджуються стравами чи п'ють пива у численних вуличних кафе. Варто згадати, що сардини є невід'ємною частиною португальської культури, кухні та навіть національної ідентичності. Тому у Лісабоні зовсім не важко знайти сувенірний магазин, що продає консерви із сардин. На секунду заглянули в магазин, який спеціалізується на консервах. І ось бачите, тут такі полиці з консервами. Ну і ціна така від 30 євро, 15, 18, 7 десь я бачив. Але тут весь магазин. Ось такі полиці. Колекція Timeless Sardines включає в свої португальські сардини в оливковій олії від 1916 року до теперішнього часу. Кожна банка висвітлює важливу подію того року та народження однієї, 2 чи 3 знаменитостей. Треба зауважити, що рік, вказаний на банці, не відповідає даті виробництва товару. Зазвичай консерви можуть зберігатися 3-5 років. Є у колекції і сардини з пластівцями золота, і ціна на них вражає. Ось так, не поспішаючи та насолоджуючись атмосферою міста, ми дісталися до одного з найвідвідуваніших місць столиці – Тріумфальної арки, розташованої на вулиці Августа, при вході на комерційну площу. І площа, і арка були збудовані на місці Королівського палацу, зруйнованого землетрусом 1755 року, та які символізують відновлення, прагнення до миру і прогресу. Посеред площі розташована скульптура короля Жозе І, що правив країни у той час. Як бачите, це дуже популярна туристична локація. Погуляли в центрі, а зараз вирушаємо ще в одне історичне місце – це Башта Белем. Башта Белем знаходиться в 15 хвилинах їзди від комерційної площі та є ще одним символом Лісабону та минулої морської величності Португалії. Ця вежа була побудована в 1514-1520 роках. Вона виконувала оборонну функцію на вході в гавань та слугувала маяком, вітаючи кораблі, що поверталися з заморських експедицій. Вежа також використовувалася як митний пункт для контролю суден, які заходили в порт. Сьогодні башта є однією з найвідвідуваніших пам'яток Португалії, яку щорічно відвідують 1000 туристів.
Вежа стала символом Лісабона, її зображують на сувенірах, листівках, а також вона використовується як архітектурна ікона країни. Взагалі, в районі Башти на набережній розташовано багато інших цікавих пам'яток та історичних будівель. Перед тим, як повернутися ближче до центру міста, ми, надовго не затримуючись, пройшли повз монумент дослідникам, що присвячений португальським всесвітньо відомим мореплавцям. Через дорогу від монументу знаходиться монастир Джеронімус. Цей монастир був заснований у 1502 році на честь успішного плавання Васко да Гами до Індії. На жаль, усередину монастиря ми в цей день не попали, але ззовні будівля дуже вразила нас своєю багатою декоративністю у стилі Мануеліно. День підходив до кінця, і від деяких будівель, освітлених останніми променями дня, просто неможливо було відірвати погляд. Ми цілий день плекали надію покататися на трамваї номер 28. І навіть спробували нашу вдачу на іншій кінцевій зупинці, десь у цьому районі. Але якщо Лісабон у той день сказав ні, то так воно мало і бути. Так, з трамваєм нас сьогодні не складається, бо ми дісталися на останню зупинку, а там ремонт. І до ближньої зупинки, де він все ж таки ходить, ще 40 хвилин топати. Мабуть, ми туди не дістанемось сьогодні. Зараз шукаємо, де нам поїсти. З пошуком місця для вечері склалося краще. Ми натрапили на невеличкий базарчик, в якому ми знайшли гарний вибір закладів харчування. Ми зайшли на місцевий базар. Тут багато таких місць, де можна купити собі їжу, сісти посеред зала і насолоджуватися. Що ми і робимо. Дуже класно повечеряли і зараз повертаємось назад до готелю. Нам ще хвилин 40 топати, будемо насолоджуватися вечірнім Лісабоном. Цей неймовірно насичений день підійшов до кінця. Наступного дня в нас було заплановано орендувати автомобіль, щоб вирушити на дослідження півночі країни. Для цього ми повернулись назад у аеропорт, і після відносно недовгого очікування у чергах ми були щасливими власниками авто і насолоджувалися пробками в районі аеропорту. В наших планах було до кінця дня дістатися відомого міста Порто, але перед цим провести декілька годин у парку природи біля містечка Сінтра. Десь близько в 30 хвилинах їзди від Лісабону знаходиться місто Сінтра. Ми в нього прибули, біля нього знаходиться національний парк, де багато замків. Не знаю, чи ми в них зможемо попасти, але погуляємо по ньому, подивимось. Сінтра – це чарівне містечко поблизу Лісабону, яке стало відомим завдяки своїм середньовічним палацам, замкам та прекрасним природнім ландшафтам. Розташоване у горах Сера де Сінтра, це місце поєднує в собі природню красу, історичну спадщину та культурну розкіш, що робить його популярною туристичною локацією в Португалії. У Сінтрі розташовано кілька вражаючих архітектурних пам'яток, кожна з яких має свою унікальну історію та стиль. Найвідомішими серед них є Палац Пена, Мавертанський замок, Національний палац Сінтри та Кінта да Регайлера. Щоб відвідати всі місця, нам точно знадобилось би декілька днів, тому ми вирішили безпосередньо відвідати Мавертанський замок. Треба зауважити, що природня краса Сінтри – це одна з головних її особливостей. Місто оточено густими лісами, парками та садами, які роблять його ідеальним місцем для прогулянок і відпочинку. В'їзд туристів на авто до парку обмежено. Ви можете скористатися послугами громадського транспорту, найняти тук-тук або дістатися до замків на своїх двох. Піднятися пішки від Сінтри до Мавертанського замку займає трошки менше години, і стежки доволі похилі. Обираючи піший підйом до замків, ви маєте нагоду насолодитися мальовничими стежками, що проходять через густі ліси на схилах гір. На мою думку, стежки тут знаходяться в ідеальному стані. Приблизно через годину ми дісталися Мавертанського замку. Побудований арабами у 9 столітті, він розташований на вершині гори і мав важливе стратегічне значення. Замок був зведений як оборонна фортеця під час мавертанського правління на Іберійському півострові, але після завоювання Сінтри християнськими військами у 12 столітті його почали використовувати для захисту регіону від можливих нападів.
Мавританський замок має типову середньовічну структуру з масивними кам'яними стінами та вежами, які були розроблені для захисту. Фортеця складається з двох частин – верхньої та нижньої огорожі, з'єднаних крученими стежками та внутрішніми стінами. Після християнського завоювання Португалії замок поступово втратив своє оборонне значення. Сьогодні Мавританський замок відкритий для відвідувачів і є однією з найцікавіших пам'яток Сінтри. Під час прогулянки кам'яними стінами можна насолодитися захоплюючими видами на палац Пена, Національний палац Сінтри та навіть побачити узбережжя Атлантичного океану. Також на території замку розташована цистерна, яка використовувалася для зберігання води на випадок облоги. Декілька годин у парку та замку пролетіли швидко та цікаво. Настав час повертатися до машини і продовжити наш шлях до порту. По дорозі до машини зупинилися у кафе і треба перекусити і трошки освіжитися. Ну і як завжди, яка прогулянка по місту без морозива? Так? Смачно? Від міста Сінтра до Порто GPS показує нам години 3 їхати. І види просто захоплюючі. Таке сонце сідає, все таке жовте-зелене, дуже мальовниче. Новий день – нове місто. Сьогодні у нас в планах було прогулятися по найкрасивішому місту Португалії – місту Порту. Ми розпочали знайомство з набережної, що знаходиться зі сторони міста Віла Нова де Гая, із якої відкриваються неймовірні панорамні види на Порту. Види на берегах річки Доуро на місто Порту відкриваються просто неймовірні. Подивіться на це. На цій набережній можна провести багато часу, милуючись видами на місто, що розкинулось на горбистих берегах, та спостерігаючи за екскурсійними човнами, що безперестану курсують по річці. Вдень на набережні панує жвава атмосфера. Туристи та місцеві мешканці прогулюються вздовж численних ресторанів, кафе та стендів з сувенірами. Відвідувачі також можуть скористатися підвісною дорогою для того, щоб піднятися на вулиці та оглядові майданчики, що знаходяться на верхніх ярусах пагорбів. Звернувши в одну із тихих вуличок Гая, можна натрапити на величезну скульптуру зайця, що зроблений із відходів португальським художником Бардало II. Два міста поєднані між собою численними пішохідними та автомобільними мостами. Найвідомішим мостом є міст Луїша І, що є величною металоконструкцією з двома рівнями, спроєктованою інженером Теофілом Сейрігом, колишнім партнером Гюстава Ейфеля. Верхній рівень моста призначений для трамваїв і пішоходів, а нижній – для автомобілів і пішоходів. Ми підійшли до відомого мосту між містом Гая та містом Порто. На тому берегу міста Порто зараз будемо переходити на той бік. Прогулянка цим мостом є обов'язковою для всіх туристів, адже саме звідси відкриваються найкращі краєвиди на Порту та Гая. Усе, ми перейшли міст і зараз входимо у місто Порто. Дуже жваве, дуже мальовниче місто. Нам просто в захваті ми. З перших кроків ми поринули у особливу атмосферу міста. На багатьох центральних та більш туристичних вулицях розташовані багаточисленні кафе та ресторанчики. Тут також можна зустріти багатьох художників, що продають свої роботи, чи різноманітних артистів, що розважають натовп демонстрацією своїх талантів. Звернувши у будь-яку вуличку поменше, ви одразу поринаєте у загадкову та пронизану історією атмосферу. Ці вузькі, вимощені каменем вулиці часто обрамлені старовинними будинками з кольоровими фасадами та характерними плитками азулежу, які створюють особливий колорит. У таких куточках міста ви відчуєте чарівний контраст між життєрадісним шумом міського життя та спокоєм, що властивий цим старовинним вулицям, де кожен камінь здається свідком давніх часів. Так, блукаючи вуличками Порту, ми вийшли до відомої вежі Клерігуш, що височіє над історичним центром міста та є ще однією відомою туристичною локацією. Побудована у 18 столітті архітектором Ніколая Насоні в стилі бароко, ця вежа є частиною церкви Клерігуш.
Її висота становить 75 метрів, що робить її найвищою дзвіницею Португалії. У самій церкві, поряд з баштою, проводяться концерти класичної музики, а також знаходиться невеличкий музей, де можна дізнатися більше про історію та архітектуру будівлі. І хоча види з вежі на місто відкриваються неймовірні, ми замість підйому вирішили завітати до одного з кафе, що знаходиться у її підніжжя. Заклад має назву Casa Portuguesa do Pastel de Bacalhau, і він є відомий своїми крокетами. Ці крокети готують з тріски, які змішують з картоплею, яйцями, петрушкою і спеціями, додаючи усередину ніжній сир. Важливою особливістю закладу є подача крокетів разом із португальським портвейном, що підкреслює смак пастель де бакалау, створюючи насичений гастрономічний досвід. У кафе біля цієї башти взяли собі портвейн і картоплю спробувати. Внутрі сир. Дуже смачно. Насолоджуватись крокетами та портвейном у таку погоду на вулиці – суцільне задоволення. Але і всередині закладу ми були вражені інтер'єром, оформленим під старовинну бібліотеку. Фізично та духовно підкріпившись, ми продовжуємо наш шлях по вулицям порту і на декілька хвилин зупиняємось біля міської ратуші з величезними літерами, що складають назву міста. Площа перед ратушою є популярним місцем для святкувань, зібрань і різноманітних заходів. Ще однією рекомендованою локацією в місті є залізничний вокзал Сан-Бенту, який вважається одним із найкрасивіших у Європі. Внутрішнє оздоблення вокзалу вражає своїми фресками з азулежу. Близько 20 тисяч плиток прикрашають стіни головної зали вокзалу, утворюючи панно загальною площею понад 550 квадратних метрів. Вокзал та його плиткові фрески вважаються однією з головних архітектурних родзинок міста. Незабутній день пішої прогулянки по порту майже підходив до кінця, і настав час повертатися до набережної, яка під кінець дня ще більше наповнилась туристами та відпочиваючими. Цього разу, перейшовши міст Луїша І по нижньому рівню, ми по зручній стежці, що прокладена вздовж річки Доуро, попрямували у бік готелю, продовжуючи милуватись видами на порту, що було підсвічене останніми променями дня. Ми чудово провели день у місто Порту та у міста Гая, блукаючи цими мальовничими вулицями. Зараз вдовж річки повертаємось до нашого готелю. Було б помилкою побувати у Португалії, яка славиться своїми морепродуктами, та не відвідати якийсь місцевий ресторан, що пропонує рибні страви. Декілька місцевих мешканців порекомендували нам завітати до таверни Сан-Педро, що знаходиться у Віла-Нова-де-Гая, десь приблизно у цьому районі. Цей заклад виявився популярною, але затишною і аутентичною таверною, розташованою в рибацькому районі неподалік від порту. Відомий своїми стравами з морепродуктів і місцевою атмосферою, цей ресторан став популярним серед любителів традиційної морської португальської кухні. Ось закази прямо тут готують на вуглях, на вулиці. Ми сидимо там, а тут готують закази. Класно. Меню таверни насичене рибними стравами та морепродуктами. Ми насолодилися вечерю зі смаженого морського окуня та шашлику з величезних креветок з кальмарами та, звичайно, фірмовою пляшкою вина. Ще одна порада від нас. Приходьте в цю таверну завчасно, під відкриття, щоб вам не довелося стояти у черзі і чекати на вільний стіл. На такій смачній ноті наш візит до порту закінчився, і наступного ранку ми вирушили до чергового запланованого місця – міста Авейро. Авейро знаходиться в годині їзди на південь від міста Порту, та його інколи називають португальською Венецією. Місто вирізняється серед інших місць країни своєю унікальною атмосферою, яскравими човнами Молісей-Руш, традиційними гондолами та старовинною архітектурою та будинками, прикрашеними кольоровими плитками азулежу. Центр міста перетинають канали, надаючи йому особливого колориту. Човни Молісей-Руш, які раніше використовувалися для збору водоростей, тепер слугують для туристичних прогулянок каналами. Вони прикрашені яскравими візерунками та малюнками і є справжнім символом міста. Також до недавніх пір в лагунах, що оточують місто, у промислових масштабах видобували сіль, що вважається однією з найякісніших у Португалії. Численні мости в Авейру – це важлива частина міського ландшафту, яка надає особливого шарму геоканалам.
Окрім виконання своїх безпосередніх функцій для транспорту та пішоходів, мости мають і важливе культурне значення. Багато мостів прикрашені безліччю кольорових стрічок, які символізують побажання та зізнання, та залишені тут відвідувачами та закоханими. Майже в кожному магазинчику вздовж каналу ви можете придбати стрічку будь-якого кольору, написати свої побажання на ній та прив'язати її до мосту. Записали побажання на стрічку і прив'язали. Це така традиція в цьому місті. Вздовж набережних розташовано багато компаній, що пропонують 45-хвилинні тури по каналам. Звичайно, ми не могли оминути таку можливість та придбали квитки на один з таких турів. Під час туру ведучий дотепно та з гумором розповідає про історію та особливості каналів та міста. Наприклад, кожні 2 тижні з відпливом океану відкриваються шлюзи для того, щоб злити та поміняти воду у каналах, тому в місті зовсім не відчувається неприємного запаху річки. Про малюнки на човнах, що мають подвійне значення, про багату соловидобувну історію міста та визначних тренерів, що виховали не одне покоління плавців у місті. Зараз катаємось по каналам міста, слухаємо історію і насолоджуємося видами. Під час прогулянки каналами ми також пропливали під унікальним круглим мостом, що є однією з архітектурних родзинок Авейро. На відміну від традиційних мостів, він виконаний у формі кола і має замість звичайних сходів пологі нахили, що дає змогу зручно пересуватися містом навіть на велосипеді або з дитячим візком. Сучасний стильний дизайн чудово вписується в загальний міський ландшафт і поєднується з архітектурою старих кварталів Авейро. Тур пройшов дуже жваво і інформативно, і настав час вирушати далі по маршруту. І хоча попереду нас чекали нові цікаві місця, а час спливав швидко, ми все одно дозволили собі ще трошки прогулятися старими вулицями Авейро, вбираючи в себе цю незабутню атмосферу португальської Венеції. Перед тим, як висунутись до південного узбережжя Португалії, ми на декілька хвилин завітали до узбережжя океану у районі Авейро. Через вже прохолодний океан покупатися ми не змогли, але чудово провели час, насолоджуючись теплою погодою, широкими безлюдними пляжами та видами на найвищий у Португалії маяк. Маяк Авейро має висоту 62 метри та відкритий для відвідувачів у середу з 2 до 5 години вечора. На жаль, ми відвідали Авейро інший день тижня, тому піднятися на нього не змогли. Цей маяк був побудований у далекому 1885-1893 роках. Сьогодні маяк – це не лише важливий об'єкт навігації, але й архітектурна і культурна перлина регіону, що поєднує морську спадщину Португалії з чудовими видами та приваблює туристів із усього світу. В 10 хвилинах від маяку знаходиться ще одне дуже мальовниче місце – Каса Нова. Тут вздовж вулиці знаходяться такі маленькі хатинки рибаків, колись вони були, і вони такі всі різнокольорові. Як завжди, дуже мальовничо. На початку 19 століття будиночки Кошта Нова зводилися як сховища для рибальських снастей і місця для відпочинку рибалок. Сьогодні вони стали популярними літніми будинками, деякі з них також переобладнані на кафе, магазини та міні-готелі. Основу дизайну становлять дерев'яні фасади, що фарбуються в червоні, зелені, сині, жовті та інші кольори, контрастуючи з білими смугами. Таке поєднання робить кожен будинок особливим, а вся вулиця з такими будиночками виглядає дуже мальовничо та яскраво. Під час нашої дороги на південь ми для відпочинку зупинялися в містечку Алькасер до Сал. Ми не планували проводити тут багато часу, але коли побачили, як мальовничо воно розкинулось на берегах річки Садо, то не змогли себе відмовити в короткій прогулянці. Як виявилось, це місто є одним із найстаріших міст Португалії, історія якого почалася ще за часів фінікійців та карфагенян. Але більше ніж похилий вік міста, нас вразила величезна кількість раків, що повилазили на вулиці та дороги міста з річки Садо. Ми на секунду зупинилися, щоб подивитися на види на місто і парк напроти. І тут раків просто під забором. Вони, мабуть, з цієї річки вилазять. Просто мільйони їх. Мільйони цих раків. Дуже цікаво і незвичайно. На жаль, нам в той момент не вдалося зустріти жодного місцевого мешканця, щоб розпитати про цю природню особливість міста і чи вживають вони цих раків, як ми звикли це робити.
Тому відпускаємо нашу здобич та знову у дорогу. Погляньте, навіть на одному з роз'їздів стоїть скульптура, присвячена ракові. Для нашого короткого знайомства з південним узбережжям Португалії ми обрали місто Портімао, відоме своїми мальовничими пляжами, багатою культурною спадщиною, активним нічним життям і рибальськими традиціями. У нічні клуби з дітьми не попрямуєш, тому притримуйся сімейного варіанту маршруту та фокусуємо увагу на дослідженні мальовничого опнікового узбережжя та його печер. Для цього прямуємо до відомих печер Бенагіл, що розташовані у 30 хвилинах їзди на схід від Портімао. В цьому районі розташована найвідоміша печера, що має назву Альгар де Бенагіл. Це величезна куполоподібна печера з широкою піщаною підлогою всередині та отвором у стелі, відомим як Око. Печера Бенагіл доступна лише з моря, тому до неї можна дістатися на каяку, падлборді або на великих човнах. У цей день океан був неспокійний, тому ми насолодилися видами на печеру та береги зі стежок, що пролягають вздовж океану. Нам сподобалось це місце, особливо ми задоволені, що не полінилися, трошки відійшли на 10-15 хвилин від центральної печери, і там майже людей нема, але види не менш захоплюючі. Погулявши півгодини по берегу, вирушаємо до ще одного унікального місця – однієї з найбільших у світі колекцій фігур піску, що розташована у сусідньому місті Лаго. Ця виставка фігур розміщена на площі понад 5 гектарів та включає в себе понад 120 скульптур, створених митцями з понад 60 країн. Тематика скульптур неймовірно різноманітна. Тут можна побачити фігури, що зображають героїв кіно, тварин, видатних особистостей та різні народи світу, міфічних та казкових героїв, а також героїв книг та мультфільмів. Дійсно, тут більше сотні скульптур, але ми не знайшли Шрека. Декілька годин у місті піску пролетіли швидко та непомітно. Ми отримали величезне задоволення, блукаючи поміж цих милих та захоплюючих скульптур. Наступного ранку, знаходячись під враженням від мальовничих вапняних печер та берегів, ми вирішили ще раз помилуватися ними, але в цей раз під іншим ракурсом, зі сторони океану. А сьогодні ми придбали собі тур на човнах і попливемо вздовж узбережжя цього опнікового і подивимось на печери зблизька. Мабуть, море не дозволить нам заплисти в печери, але, сподіваюсь, буде цікаво. І хоча через все ще неспокійний океан потрапити в печери ми не могли, все одно поїздка на швидкісному катері вздовж узбережжя було яскравим завершенням знайомства з Португалією. Під час двогодинного туру у нас була можливість не тільки помилуватися неймовірними пейзажами, але й дізнатися від гіда багато цікавих фактів та історій про пляжі, печери та містечка, що ми пропливали. Після такого шикарного туру на лодці ми все ж таки вирішили ще на декілька хвилин зупинитися на тих берегах, які ми бачили з лодки. Океан і скелі просто шикарні. Апетит, як кажуть, приходять під час їжі, і ми просто не змогли себе відмовити в короткій зупинці у курортному містечку Карвеєру. І хоча ми провели тут не більше півгодини, це місто нас просто зачарувало своєю красою та атмосферою. Це місто відоме своїм пляжем, стежкою, що проходить вздовж океану, та печерами, по яким можливо прогулятися. На жаль, наша насичена подорож до Португалії підійшла до кінця. Звичайно, за тиждень просто неможливо насолодитися атмосферою та теплотою цієї привітливої країни. Але ми залишаємо цю країну з яскравими та незабутніми спогадами. Дякую за те, що провели час з нами. Залишайте свої питання та коментарі до цього відео і до зустрічі у нових подорожах. Ми прийшли на зупинку трамваю. Ми прийшли на зупинку відомого трамваю у Лісабоні номер 28, і він проїхав мимо. Смачно. Класно. Поснідали. Такої снідали. Вечеряли.
Класно повечеряли. Зараз хвилин 40 потрібно нам, щоб дістатися пішки до нашого готелю. Насолоджуємося вечірнім Лісабоном. Класне місто. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. He likes to move it.